друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Державне бюро розслідувань повідомило колишньому нардепу від забороненої опозиційної платформи «За життя» Вадиму Рабіновичу про підозру у державній зраді. За даними телеграм-каналів, Залужний доручив розібратися із зрадниками, які саботують роботу та заважають ЗСУ. Про це ДБР заявило у середу 26 липня. За даними правоохоронців, Рабінович розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Євросоюзу антиукраїнську пропаганду. Заяви екс-нардепа в численних виступах та інтерв'ю були маніпулятивні та несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала РФ ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, заявили в ДБР. Вадим Рабінович був співголовою забороненої проросійської партії ОПЗЖ та соратником прокремлівського політика Віктора Медведчука. Від початку повномасштабної війни РФ проти України перебуває за кордоном. З листопада 2022-го Рабіновича позбавили депутатського мандату. Нагадаємо, співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» народний депутат Вадим Рабінович у свій час опублікував заяву, де повідомив, що партія припиняє свою діяльність. Також соратник Віктора Медведчука розповів, що поїхав до Ізраїлю ще 3 лютого 2022-го, тобто до початку війни. Він натякнув, що Медведчук знав про плани Володимира Путіна та не попередив, що треба втікати. «Те, що я зміг робити тут, я роблю і продовжую робити. Ви чудово розумієте, які складності були пов'язані з тим, що, якби це пом'якше сказати, є ті люди, які багато чого знали, на відміну від нас. Ми всі думали, що розумні, а виявилося, що ідіоти», – заявив Рабінович. Після спічу Рабіновича в мережі з'явився інсайт, що Москва зажадала від Юрія Бойка негайно виключити Вадима Рабіновича з ОПЗЖ за антиросійську позицію. Інакше Кремль пообіцяв Бойку та Фірташу серйозні проблеми з їхніми російськими бізнесами, пише телеграм-канал Insider.ua. За повідомленнями ЗМІ, Москва залишилася вкрай незадоволеною антиросійською заявою Рабіновича, який назвав Кремль агресором і висловився на підтримку ЗСУ. Крім того, незалежні медіа повідомляють, що Москва звинуватила Бойка в крадіжці грошей, які виділялися на фінансування ОПЗЖ. Водночас українське суспільство вимагає заборонити ОПЗЖ, а також усіх проросійської партії в Україні. До слова, несподівано прозрівший Рабінович також поскаржився, що не може повернутися додому через війну, і отримав потужну відповідь від журналіста Михайла Ткача. Він зазначив, що жодні слова Рабіновича не перекреслять років його лицемірства та колабораціоністської діяльності. Рабінович роками розганяв російські наративи про фашистів в Україні, роками працював проти країни, дбав про Киву, пестив руський мір, літав з Медведчуком до Москви вести псевдопереговори, нагадав Ткач своїм підписникам у Фейсбуці. Він додав, що одіозний нардеп більше не має перспектив на політичний статус в Україні, оскільки сам Рабінович це чудово розуміє, його виправдання про неможливість повернутися з Ізраїлю виглядають не просто смішно, а й жалюгідно. Давайте я вам підкажу. Літак до Польщі, далі на машині. Не дякуйте, звернувся Ткач до втікача з сарказмом. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!